Траса Київ-Одеса стоїть. Багатокілометровий затор утворився між Уманню та Ульянівкою. На цій автомагістралі з початку снігопадів сталося вже 18 аварій. Тим часом у ДАІ рекомендують водіям під час хуртелиці та вожеледицю від поїздок власним транспортом утриматися. А тим, хто все-таки виїхав, брати із собою термоси з чаєм, теплий одяг і зарядний пристрій для мобільного, щоб за потреби зателефонувати до міліції або швидкої. А ще запастися пальним. Синоптики попереджають, в Україні холодніше тиме, на дорогах буде слизько.